Центральний ринок Дніпра. На рибних рядах лише заморожена риба. Кілограм дрібної бере пані Світлана. Моя кішечка їстиме все. Вона звичайна дворова. А от для родини жінка купувати рибу поки не наважується. Ви ж самі кажете, що з тих територій, де може бути небезпечно, не беру. Від початку заборони вилову та продажу риби після підриву росіянами Каховської ГЕС живих карпів, судаків, сумів на ринку взагалі немає. Свіжоморожена риба. У нас окремий ряд і у нас цілий пакет документів. Вона вся імпортна з Нідерландів, Прибалтика, сьомга, хек, ну ці всі риби, мойва. Є приватні ставки. І ця рибка теж з приватних ставків згідно з документів. Ну, зараз поки що і приватні ставки не везуть, тому що заборона ще не вияснили, чи можна приватним ставкам, чи не можна. Тому тільки ця рибка. Нині вживати будь-яку рибу виловлено в акваторіях Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей небезпечно, пояснюють у Держпродспоживслужбі. Вживання такої риби, по-перше, загрожує ботулізм, тому що якщо риба в'ялена, копчена, то ботулізм – це інфекція, яка дуже швидко розповсюджується, і захворювання дуже тяжке, і з тяжкими наслідками. Також інфекційні захворювання, риба хворіє на всякі паразитологічні захворювання, тому це також передається для людей. Аби небезпечна риба не потрапила на стіл українців, у 5 регіонах проводять рейди, зокрема у Дніпрі під посиленим контролем ринку. Інспектори перевіряють продавців риби, звідки товар. Товаротранспортна накладна, наявність ветеринарної довідки, якщо вона виявлена в акваторіях Дніпропетровської області, якщо в межах України, то ветеринарне свідоцтво форми 1 та наявність якісного посвідчення. Вже перевірили більшу частину офіційних точок продажу. Поки порушень не виявили, інспектують і стихійні ринки. Проводяться рейди вулицями міста з метою виявлення та припинення фактів стихійної вуличної торгівлі риби даного походження. На даний момент можу констатувати, що в Дніпрі вуличної торгівлі риби з заборонених регіонів немає. Подібні рейди тривають по всій області. 90% ринків вже проінспектували. Є порушники. Вилучено більше 40 кілограмів риби без документів. З Дніпра Олена Медлюк, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.